На Закарпатті почали збір винних сортів винограду. Цьогоріч через холодну весну і дощовий серпень він дозрів на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай, але винороби впевнені, що воно буде чудовим. Владислав Чопак із селища Середнє до себе на сонячний виноградник запросив підмогу. Кожен охочий міг власноруч зібрати тут виноград, який одразу ж пішов на переробку. Це хороший релакс, зізнаються його гості та наша Світлана Копиця. Тут грозно здоровезне. Опа! На винобрання до Владислава Чопака прийшли десятки людей. На заклик про допомогу збирати грона відгукнулися як туристи, так і місцеві із селища Середнє. Для ужгородця Костянтина Балабанова це звична справа. Цю ягоду вирощували його батько і дідусь. Та тут, каже, особлива атмосфера. Я знаю, які чудові вина будуть потім з цього винограду вироблятися. І, так. Трохи гріє, що ти теж приклав до цього чудового процесу, для цього чудового продукту ще свої руки. Для новачків провели інструктаж. Грона треба зрізати та складати дуже обережно. Тут всюди аромат стиглих ягід. Це дуже приємно. Ми зранку дихаємо виноградом. Ми приїдемо ще, як нас запросять. Обов'язково. Ми вважаємо, що треба приїжджати якнайшвидше. Поки ще роса, мокро, тоді найкраще збирати. Виноградник невеликий. На 3 гектарах ростуть 4 європейські сорти – 3 білі і червоний. Першим дозрів мускат «Люнель». Щоправда, цього року на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай. Цього року я радий, бо мускат у мене не лише і цукру достатньо набрав, але й кислотність зберіг. Буде дуже чудово, я сподіваюся, сухе вино. Зібраний врожай винороб одразу переробляє. Це сусло має настоятися. Його процідять і через 1,5 місяця бродіння утвориться натуральне сухе вино. Ось змелений він тут уже знаходиться. Такий от сочок там. Аромат чудовий. Владислав займається виноробством 5 років. За сезон виготовляє 4 тисячі літрів вина. Напої виходять якісні й натуральні, тому їх активно розкуповують. Для хорошого вина треба вчасно зірвати грона, розповідає винороб. Через 2 тижні дозріє інший сорт. На його збирання Владислав теж запросить охочих. Усіх помічників пригощає келихом ароматного торішнього вина, ще й пляшку дарує. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».